Доброго вечора, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко і сьогодні ми говоритимемо про таке. Година на мистецтво. Виставку львівської художниці закрили одразу після офіційної презентації. Теплий прийом для бійців АТО. На миколаївських вокзалах півроку функціонують кімнати відпочинку. Незвичний рейс. Діти защедрували пасажирам тролейбусу номер 2. На Миколаївщині тільки 5% бомбосховищ повністю готові в разі потреби служити укриттям для жителів області. Чому так сталося і який вихід знайшли рятувальники, дивіться далі. Як стверджує керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, стан бомбосховищ за останній рік суттєво покращився. На ремонт захисних споруд витрачено майже 2 мільйони гривень. Обща численность по Миколаївській області 65% об'єктів можуть прийняти в случае необхідності населения Николаевской области для укрытия и использования защитных сооружений по назначению. Общая вместимость защитных сооружений области, которые готовы и ограниченно готовы к укрытию населения, составляет 206 884 человека. Однак бомбосховища відрізняються від підвалів і льохів тим, що в них люди можуть перебувати тривалий час, а значить повинні бути передбачені зручності. Таких облаштованих бомбосховищ лише 62 з 257. При цьому частина захисних приміщень колись була продана або здана в оренду. На сьогодні у судах розглядається 22 позови щодо повернення їх у державну власність. А згідно з останніми змінами в законодавстві, держава забороняє здавати в оренду такі приміщення. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївця, котрий понад рік провів у зоні АТО, попросили з роботи. Чоловік до війни 10 років працював у Національному банку України охоронцем. А тепер, мовляв, через скорочення штату учаснику бойових дій запропонували або мити у банку підлогу, або шукати іншу роботу. В ситуації розбирались наші кореспонденти. Віталій Левкович ніс службу в гарячих точках України в складі 79-ї окремої аеромобільної бригади в розвідці. Був поранений. Після демобілізації повернувся до цивільного життя, вийшов на роботу. І щойно переступив поріг банку, одразу ж отримав попередження про скорочення своєї посади. Мовляв, у Нацбанку реорганізація, скорочення штату і все, що йому можуть запропонувати – це роботу прибиральниці. На посаді охоронця Віталій залишається до 24 січня. Чоловік 2 місяці веде переписку із керівництвом Нацбанку, та згоди так і не дійшли. Он благодарит меня за то, что я защищал родину в АТО, но они в моих услугах больше не нуждаются. Более того, он мне сказал, что, ну как бы так, сукаризное, мол, ну вы же получали деньги, пока вы служили. Чоловік впевнений, від нього просто вирішили позбавитися як від неугідного, адже із 3 людей у відділі охорони звільняють саме його. При цьому, на відміну від колег, він єдиний має пріоритетне право на те, щоб залишитися на посаді. Моє руководство не розділяло, скажімо так, проукраїнські взгляди. Вызвала меня еще во время Майдана и категорической формы ультимативной поставила условие, чтобы я прекратил поддерживать. Я участник боевых действий. Вторая причина, значит, у меня 2 малолетних детей. А у меня в отделе, кроме меня, еще работает 2 военных пенсионера, которые, ну, как бы не имеют такого преимущества права. Начальник Віталія всі звинувачення відкидає. Пояснює, в Нацбанку тотальне скорочення. Хто залишається, кого звільняють, вирішують керівники з Києва. Був чоловіком представники з Києва предложили міста ніж, ніж вони займали. Согласились, от 2 чоловіка согласились. Все, йому предложили другу должность, він не согласився. Не погодився, бо запропонували посаду прибиральниці. Юрист зазначає, Нацбанк по відношенню до Віталія цим грубо порушив закон. В связи с сокращением должности Виталия ему должны были предложить равнозначную должность, на которую он занимал ранее. Однозначно нарушает закон, потому что согласно 42-й статье Кодекса законов о труде, Виталий имеет право на преимущественное оставление на работе, так как он является участником боевых действий. У столичному відділенні Нацбанку на запит відповіли, що Національний банк використає всі можливості, передбачені законом України, для забезпечення Левковича роботою як в системі НБУ, так і за її межами. Віталій сподівається, що так і станеться. В іншому разі вже готує позов до суду. Наталія Якобсон, Віктор Гарагуля. Телевізійні новини Миколаївщини.
За півроку існування волонтерських постів на Миколаївському авто та залізничному вокзалі чергові волонтери обігріли та нагодували більш ніж 20 тисяч військових з усієї України. В ролі волонтера побував і міський голова Олександр Сінкевич. Наталія Ємельянцева, тільки-но дізнавшись про існування постів, одразу долучилась до чергування. Я працюю в дитячому садку вихователем, а вільний від роботи час приходжу сюди і годуємо військових, які їдуть на фронт або з фронту. У нас вже є хлопці, які мобілізувалися, які вже чергують у нас на посту і допомагають нас, особливо в вечірню зміну. На знак подяки хлопці дарують розписані побажаннями прапори, шеврони. Волонтери мають товстий зошит з теплими словами бійців. Сам факт, що ви є і ви тут, свідчить за те, що Україна побідить. Люди бувають, зустрічаються різні, але те, що серед них є ті, хто готов пожертвувати свої сили, здоров'я, час для когось, говорить про те, що цей народ не побідим. Володимиру 62 роки, він доброволець. У Миколаєві лікувався у воєнному госпіталі. Дуже просив передати слова подяки лікарю, яка опікувалась ним. Оля, сонечко, доренька моя, доктор мій милий, спасибо тобі за те, мене з ями витягнула. Я тобі з самого щирого, моїй сім'ї, чоловіку і дітям, всій Україні і тобі щастя, здоров'я, хай люди добрі, хай буде небо чисте-чисте. Побував у ролі волонтера і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Готував військовим каву у фірмовому фартуху. Один кофе плюс. З сахаром, без сахара. Кофе вам натуральний, растворимий, з помідорами. Олександр Сінкевич привіз на пости солодощі, сир, ковбасу і такий необхідний одноразовий посуд. Миколаїв – город волонтерів. Мені дуже приємно тут знаходитися. Я дуже благодарен тим людям, які тут працюють, за їх діяльність. І зі своєї сторони хочу висказати їм глибоке уваження і, скажімо, пообіцяти їм допомогу всестороннюю зі своєї сторони. У невеличкій кімнатці на автовокзалі не вистачає місць для ліжок та санвузла. Для більш комфортного перебування на тривалий час бійців відправляють на аналогічний пост залізничного вокзалу. Керівництво всіляко допомагає кімнаті відпочинку, надає чисту білизну і є доступ до гарячої води. Не вважаю того, що через вокзал пройшло, щоб не соврати, мабуть, 10 бригад. 10 бригад – це 2-3 тисячі бійців в кожній бригаді. Це зустрічі ешелонів, це проводи ешелонів, це чай, кофе, побігати під вагонами і так далі. Я вважаю, що це досягнення. Потік бійців безперервний. Тут завжди необхідні продукти харчування, одяг, речі побуту або просто моральна підтримка. Волонтери будуть вдячні городянам, які мають змогу долучитись до чергування. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Громадські активісти разом зі співробітниками регіонального ландшафтного парку «Приінгульський» вийшли на рейд у пошуках браконьєрів. І хоча рибалок, котрі займаються незаконним виловом, цього разу не знайшли, виявили сітки, встановлені в заповідній зоні. Це вже не перший рейд за участі громадських об'єднань мешканців сіл Березнегувати та Кам'яне Новобузького району. Цього разу чергували уздовж берега річки Інгул, що прилягає до паркової зони, із 2 години ночі до світанку. В результаті рейду виявили 4 сітки довжиною близько 300 метрів, які було встановлено під кригою. Підозри активістів пали на мешканців села Новорозанівка. Вони підтвердились, порушниками закону провели попереджувальну роботу. У подальшому браконьєрів, яких впіймають на гарячому, передаватимуть до рук правоохоронців. Сітки, які вдалося виявити у заборонених для масового вилову риби місцях, активісти спалили. Тож цього разу браконьєри залишилися без улову і понесли матеріальні збитки, адже загальна вартість спалених сіток сягає 6 тисяч гривень. Ці люди дивляться не тільки за річкою, вони дивляться і за лісонасадженнями, за цими полосами. За порядком на території сільських рад Березнівацької сільської ради і Кам'янської сільської ради. Тобто вони можуть ночі виїжджати, ці хлопці, на своїх машинах. Прийшла інформація на спорічки, ми виїхали. Прийде інформація, що десь пиляють дерева, ми опять виїдемо. Тут вже багато жалоб іде селян, що не можуть вийти спокійно половити рибу. Не спів кинуть вудочку, той вже кричить, в мене тут сітка стоїть.
У Миколаєві розгорнувся скандал навколо виставки сучасного живопису. Через годину після відкриття експозиції у галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили ректор навчального закладу приказав організаторам згорнути виставку та шукати для неї інше місце. Марія Іванюта, студентка Львівської національної академії мистецтв, привезла до Миколаєва свою першу експозицію. Планувалось, що виставка триватиме з 13 січня по 7 лютого. Попередньо про захід з керівництвом вищого навчального закладу домовлялися за півроку до відкриття. Заранее договаривались и показывали идею, и фотографии работ, и ректор дал добро. Ректор всегда контролирует выставки в университете, потому что это лицо университета, это гости, все делегации, все проходят через галерею, и студенты посещают выставки, так что никогда не было таких проблем. Ректор навчального закладу через третю особу наказав художниці та організаторам закрити та вивести експозицію з університету без зайвих пояснень. Ця виставка зі мною не согласовувалась. Произведення ніхто не оцінював, ректорат не утверждав. Я думаю, що на ювілей все-таки потрібно представляти роботи класичні, відомі і більш зрозумілі всім. А не роботи студентки. Під час відкриття виставки я закликала до діалогу. Мені здається, якщо б пан ректор був присутній, він це почув, ці мої щирі слова, тобто мені здається, він би також зрозумів. Це таке непорозуміння, мабуть. За словами самої художниці, на малій батьківщині її мистецтво сприймається як класичне, не провокуюче. Та навіть ця ситуація не вплинула на позитивне враження Марії від нашого міста та городян. І навіть цей шум, який піднісся, свідчить те, що Миколаїв також хоче цього промінчика з Європи, цього нового. Тобто давайте також в Львові йде обмін з європейськими країнами. Тобто чому Миколаїв не може обмінюватися навіть зі Львовом, тобто цими такими європейськими тенденціями сучасного мистецтва? Показ виставки призупинено, та вона все ще знаходиться у Миколаєві. На даний час організатори активно шукають нове приміщення для експозиції. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Паспорти України нового зразку розпочнуть видавати на Миколаївщині вже за два тижні. Власниками ID-карток стануть 16-річні жителі міста та області. Міграційна служба звітує, такі нововведення запроваджені лише у 8 підрозділах області. У Миколаєві це Корабельний та Заводський райони. Тут є необхідне обладнання для прийому заявників та внесення відомостей до єдиного демографічного реєстру. Заяви на отримання документу вже подали 30 осіб. Термін виготовлення – місяць. Процедура безкоштовна. На сьогоднішній день те, що врегульовано законом, дозволяє міграційній службі оформлювати паспорт у вигляді картки лише громадянам, яким на момент звернення виповнилось 16 років. У миколаївському тролейбусі залунали колядки. Такий сюрприз для пасажирів підготував зразковий театр слова «Дарунок неба». Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, добрий вечір, та й поїхав до млина. Колядки та щедрівки лунали в одному з тролейбусів, який курсував за маршрутом номер 2 на Мив залізничний вокзал. Учасники дійства вирішили таким чином влаштувати свято для городян. Ці дівчата вже 9 років є учасницями колективу. Вони переконані, що українські традиції необхідно відроджувати. Сподіваюся, що буде весело, всім все подобається, всі будуть довольні. Наш колектив прославляє і продовжує традиції свого українського народу. В цьому році ми вивчили ще більше колядок і щедрівок, і сподіваємося, що вони подобаються людям. У 2013 році учасники театру слова вже проводили подібну акцію під назвою «Святки йдуть». Тоді вони так само дивували пасажирів тролейбусу. Цього року вирішили відновити традицію. Ми хочемо, щоб вони сьогодні відчули настрій, що свята такі є, свята такі йдуть. На Миколаївщині такі святкують, на Миколаївщині такі знають колядки, щедрівки. Мета акції – не наколядувати грошей, а сприяти національному духовному відродженню. Діти співали різні колядки, зокрема і маловідомі. Цей тролейбусний маршрут є популярним, тут завжди багато пасажирів. І ті, яким вдалося потрапити саме до цього святкового тролейбусу, були приємно здивовані і вражені таким дійством.
Мне очень нравится, я видела раньше по телевидению в других городах. Это настолько приносит людям счастье в душе, этими моментами люди становятся добрее, щедрее. И я очень рада, что это пришло в наш город. Приятно ехать, весело, наши украинские традиции вспоминаем и видим это все. Так звичайна поїздка перетворилась на приємну подорож. Протягом близько 3 годин учасники зразкового театру «Дарунок неба» вражали пасажирів, які заходили до тролейбусу своїм співом і дарували українські колядки. Тетяна Гуменна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 16 січня о 21 годині в ефірі телеканалу «Миколаїв» вперше в його історії стартує реаліті-шоу. За лаштунки проєкту «Міняю директора» під час його презентації зазирнула знімальна група інформаційної служби. Ідея створення реаліті-шоу виникла спонтанно, говорить продюсер проєкту Ірина Білоус. Він реалізується у тісному співробітництві з Миколаївським клубом директорів. Героями першого сезону, зйомки якого вже завершено, виступили миколаївські підприємці. Герої для першого сезону, да, согласились достатньо швидко і їм було цікаво участвувати в нашому проєкті. Участь в проєкті, з одного боку, потужна піар-кампанія, з іншого – колосальний управлінський досвід. Оскільки основне завдання Миколаївського клубу директорів – підвищення конкурентоздатності підприємців Миколаївського регіону. Ми разом з телеканалом «Миколаїв» придумали такий інноваційний підхід – реаліті-шоу, в якому ми могли показати нові методи в підприємництві, а також смілість, відкритість наших миколаївських бізнесменів. Гості презентації позитивно відгукнулися про саму ідею втілення реаліті-шоу на регіональному телебаченні. Наблюдение человека за человеком ничем не заменишь. Действительно, идея классная, потому что я кому не говорю, от своих знакомых встречаю, меняют директора. У нас первое, наше Николаевское реаліті-шоу, ну, в принципе, и без принципа аналогов ему нет. Тож, щосуботи, починаючи з 16 січня, вмикайте свої телевізори о 21 годині. Налаштовуватись на телеканал «Миколаїв» на вас чекає реаліті-шоу «Міняю директора». Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю хвилину. Я вам бажаю хорошого вечора, бережіть себе та на все добре.